Шановні пані та панове, вас вітає факультет фінансів та банківської справи! І ми оголошуємо наше свято відкритим! Шановні викладачі та працівники факультету, шановні студенти, я дуже рада привітати вас на нагоду дня народження факультету, найкращого факультету університеті, факультет фінансів та банківських справ. Ваш факультет відкриває двері для обдарованої молоді, яка прагне отримати сучасні знання, навчитися стратегічному мисленню, навчитися стратегічному плануванню. І ми, практики, дуже потребуємо таких фахівців. Я хочу побажати факультету процвітати здобутками свого колективу, найкращим студентам. І хочу, щоб всі ваші мрії завжди збувалися. Ставте собі дуже амбітні плани і завжди перемагайте. Від імені компанії «Акса Страхування» хочу щиро побажати вам успіхів у вашій роботі, яка допомагає молодим українцям обирати подальший шлях у своєму житті. Ми щиро радіємо нашій співпраці. «Акса Страхування» високо цінує професіональну у своїй праці. І ми з радістю передаємо свій досвід та знання молодим студентам, які обрали страхування, як подальше свою кар'єру. Коли освіта і реальна практика об'єднуються на ранніх етапах, випускникам набагато простіше орієнтуватися в сучасному бізнесі. Тому бажаємо вам цікавих проєктів, нових завдань, досягнення цілей і, звичайно, вдячних студентів. Нехай всі ваші зусилля прозбавлять перемог, успіхів студентів раду, а ми завжди допоможемо досвідом допомагати. Бажаємо йти тільки вперед і досягти поставлені цілі. Дозвольте привітати від себе особисто та від правління індустріального банку факультет фінансів та банківської справи з 26-річчя. Для банку виявляєтесь надійним і стабільним партнером. Ви випускаєте високоякісних спеціалістів на ринку банківської справи. Наші двері завжди відкриті для ваших випускників, працівників, для адміністрації університету. Ми готові співпрацювати, так як ми працюємо вже давно, і мене не може не тішити наша співпраця, адже ми завжди знаходимося в діалозі, і особисто від себе я хотів би передати вітання декану факультету фінансів та банківської справи Канєві Тетяні Володимирівні, з якою у нас налагоджена співпраця і дружні стосунки. Друзі, зі святом і до нових зустрічей! На сцену запрошується лідер університетської спільноти, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, вельмишановний ректор університету Анатолій Антонович Мазараків. Повірте, для мене велика радість, честь побувати на вашому святі, яке ви сьогодні назвали 26-ю річницю з дня заснування факультету.
Цей рік, 2019, він цікавий тим, що виповнюється 25 років, як наш навчальний заклад отримав статус університету. Це відбулося рішенням уряду, я нагадую, у серпні 1994 року. І ось в тому, що ми і отримали спочатку цей статус, а потім його підтвердили, і є велика заслуга вашого факультету. Ви починали свою діяльність тоді, коли ще країна була молодою, ще не було багатьох інституцій і в освіті, і в державному управлінні. Я маю на увазі, що тоді ще не знали ми, що таке ліцензування освітньої діяльності, акредитація освітньої діяльності. То рішення про відкриття нових спеціальностей в навчальних закладах приймала спеціальна комісія при президенті України. Президентом України в ті роки був Леонід Макарович Кравчук. І ось я добре пам'ятаю той день, коли мене запросили на засідання комісії. Я робив доповідь, і тоді нам дозволили розпочати підготовку фахівців за двома новими для нас спеціальностями. Це фінанси і кредит, так називалася спеціальність, і спеціальність право. Ось пройшло 26 років, але вже з перших днів новостворені кафедри брали активну участь і в проєктуванні навчального процесу, а також і в процесах державного творення. В ті роки створювалася система державних фінансів, в ті роки створювали Пенсійний фонд України, казначейство, контрольно-ревізійну службу України. І у всіх цих великих справах факультет брав участь. Що було передумовою створення? Початок 90-х років – це був активний розвиток банківської системи. За адміністративною системою банки були державні, але потім вже створювалися, активно створювалися комерційні банки, розвивалася банківська діяльність і виникла знову величезна потреба в кадрах. Якщо вже перенестися через 25 років, то що ми бачимо? Ми бачимо самодостатній навчальний підрозділ університету. Самодостатній в тому, що ведеться підготовка бакалаврів, магістрів, докторів філософії, минулому кандидатів наук і докторів наук. На факультеті працює спеціалізована докторська кандидатська рада захисту дисертацій. Окрасою факультету це є співдружність практик. І як з державним сектором, і не випадково сьогодні в залі є представники державного сектору, міністерств, відомств, так і бізнесу. Тому що підготувати кадри без цієї співдружності неможливо. З одного боку, викладачі мусять проходити стажування, щоб бути в курсі сучасних трендів і тенденцій. З іншого боку, обов'язково є участь і практики в навчальному процесі, оскільки не все можна прочитати в підручнику, а життя швидко вплине. Ми добре розуміємо, що таке практика студентів у вітчизняних умовах, за кордоном, без цього теж неможливо. Університети, якщо вони починалися від Гумбольдтського університету, тобто від простої передачі знань, нині вже виходять на рівень спочатку 2.0, 3.0, а нині вже 4.0. Я думаю, в день свята треба дати одну таку річ. Ми багато років позиціонували свій університет як техноекономполіс, тобто об'єднання навчальних закладів, таке федеративне утворення, яке, звичайно, впливає на ті чи інші соціально-економічні процеси в країні.
А університет 4.0, те, що нам сьогодні розкладає Європу, ну це і є та точка зростання для галузі, для регіону. То, мабуть, ми все ж таки з вами знаходимося, ну якщо ще не в 4.0, то 3 з плюсом точно. І ми будемо приймати нову стратегію на вченій раді. І я так думаю, що все ж таки стратегічною метою нашого майбутнього це буде університет 4.0. А це може все відбутися тільки за вашої дієвої участі. Якщо говорити про практичну складову підготовки кадрів, про адаптацію до першого робочого місця, то ми з вами тільки позавчора бачили, що в університет прийшло 80 партнерів, представників роботодавців. І серед них, ну, велика питома вага, це були представники якраз фінансово-банківського сектору, як державних установ, так і комерційних структур. Про що це говорить? Говорить про те, що для економічного зростання країни потрібно нове покоління кадрів. І його можна створити тільки в результаті співдружності. Зараз вже у нас в університеті проявлена ініціатива, вчена рада розгляне її найближчими днями. І ми йдемо до того, щоб до диплома нашим випускникам ще видавати і певні сертифікати. Самі різні і про проходження тої чи іншої практики, про іноземну мобільність і про проходження сертифікованих курсів як додаткової освітньої послуги у певному виді діяльності. Ну, ректор може, звичайно, продовжувати своє вітання і своє бачення, але сьогодні все ж таки день свята. Ви прийшли в очікуванні привітань, в очікуванні концерту. Це правильно, і свято вдасться. А я хочу побажати всім вам, оскільки ще свято вже відбувається напередодні Великдня, вам великого людського щастя. Дякую за підтримку, дякую за увагу. Дякуємо вам, шановний Андрій Янкович. З вашого дозволу ми хочемо запросити на цю сцену усіх партнерів нашого факультету для нагородження. Запрошуємо вас для нагородження. Отож, Ватульов Андрій Вікторович, керівник секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Бик Олександр Геннадійович, віце-президент АКБ «Індустріалбанк». Войціцька Вікторія Михайлівна, народний депутат України. Дичинський Віталій Богданович, голова служби голови правління АКБ «Індустріалбанк». Гаврилова Лідія Володимирівна, голова Державної аудиторської служби України. Гарбар Євген Сергійович, директор з бізнес-менеджменту ТОВ «Компаньйон Фінанс».
Коробкова Олена Анатоліївна, виконавчий директор Незалежної асоціації банків України. Ліпанова Елла Марленівна, директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України, академік Національної академії наук України, голова наглядової ради КНТУ. Лубін Олексій Борисович, начальник відділу валютних операцій департаменту відкритих ринків Національного банку України. Набок Руслан Миколайович, заступник начальника управління економічного аналізу та звітності акціонерного банку «Укргазбанк». Шабавал Олексій Андрійович, головний економіст відділу операцій та фінансових ринків департаменту відкритих ринків НБУ України. Вдячні вам пропонуємо зробити спільне фото. Дякуємо, запрошуємо вас до глядацької зали. Зараз запрошуємо для слова на сцену Тетяну Володимирівну Канєву! Рідний мій факультет ФФБС, з днем народження! З днем народження всіх вітаю! Щиро! Рада всіх бачити! Бачити всіх тих, хто разом з нами розділив наше свято. І, коротенько хочу сказати, що ми маємо невеликий вік, 26 років, але маємо великі здобутки. І за всіми цими здобутками, і науковими, і спортивними, і навчальними, стоять люди. У нас чудові, великолепні люди працюють на факультеті. І викладачі висококваліфіковані. І наші... Я не зрозуміла, чому ми сміємося? Найкращі. Всі. У нас чудові партнери, ви побачили їх. Це ті, хто допомагає нам з вами опановувати отримані теоретичні знання на практиці – це наш золотий фонд. У нас найкращі студенти. Віддані. Гарні. Поаплодуємо собі. Все це було б неможливо, якби у нас дійсно не було нашого лідера, такого сучасного менеджера, нашого ректора Анатолія Антоновича, який зробив нам ті умови. Ці умови, які ми маємо, якби не було нашого проректорату, який завжди не дає нам спокійно жити. У нас ми розвиваємося кожного дня нові ідеї, але це є життя, не треба зупинятися. І хочу сказати слова щирої вдячності всім тим, хто забезпечує наш навчальний процес. Всім. І навчально-методичному відділу, і навчальному відділу. Всіх, шановні колеги, я вам дуже-дуже дякую. І наприкінець хочу побажати всім нам, перш за все, досягати намічених цілей. Здоров'я, щастя, успіхів і процвітання нам і нашому університету. ФФБС, любов'ю! Дякуємо вам, Тетяна Володимирівна, за ці теплі слова. Ми безмежно вдячні всьому колективу деканату, ректору та адміністрації університету за ці дивовижні 26 років. Ми до сих пір дивуємось, як ви старанно, з любов'ю,
Краплина за краплиною, день за днем створюйте цю дивовижну історію нашого факультету. До слова запрошується голова Ради студентського самоврядування, факультету фінансів та банківської справи Сьомаш Антон. Доброго дня, шановні друзі! Хочу почати свою промову зі словами, а саме з факультету фінансів та банківської справи. Це те найкраще, що було і є в моєму житті. І в цілому КМТУ. Це університет дає такі можливості знайти себе, знайти своїх друзів, знайти кохання, знайти сім'ю. Дякую тобі, КМТУ. Хочу подякувати від лиця всіх студентів, всім викладачам, всім людям, які працюють на факультеті. Низький вам уклін. Хочемо, для того, щоб нікого не обділити увагою, хочемо привітати всіх викладачів в особі завідуючих кафедри. Викладачі не просто найкращі, вони чемпіони. І так, чемпіоном з підготовки фінансової еліти України кафедри фінансів Ігор Якович, запрошую вас прийняти цю подяку. Чемпіоном з підготовки спеціалістів у сфері банківської справи Наталя Петрівна. Дозвольте всіх вас щиро привітати сьогоднішнім прекрасним святом, побажати міцного здоров'я, творчої наснаги і здобутків на науковій ниві. Дякую за те, що студенти відзначили кафедру, але й кафедра хоче відзначити. Кредо кафедри полягає перш за все у розкритті багатогранних талантів нашої студентської молоді. І в зв'язку з цим кафедра постановила нагородити студентів, які приймали активну участь у конкурсі студентських наукових робіт, в конкурсах всеукраїнських і міжнародних, олімпіадах, написанні наукових, студентських статей разом із викладачами фахових наукових виданнях, за участь у дискусійній платформі, організованої кафедрою із регуляторами «Захист прав споживачів фінансових послуг», переможців у дебатах, організованих Національним банком серед вищих навчальних закладів України, воркшопах і інших заходах. І кафедра постановила найталановитіших студентів визначити почесним званням «Майбутній професіонал фінансово-банківській сфері 2019 року» і нагородити цінними подарунками кафедри, монографіями, які випустила кафедра буквально за останні два роки. Дозвольте відзначити ім'я студентів: Дрюк Анна, Степанова Анастасія, Марченко Мілена, Нагорна Ірина, Брагінець Яна, Синицин Олександр, Королюк Оксана, Меденко Яна, Морозова Тетяна, Касяк Ірина, Шкурко Вікторія. Всім вам будуть вручені цінні подарунки на окремому заході факультету. Я щиро вірю, що студенти нашого факультету поповнять золоту скарбницю студентських здобутків Київського національного торговельно-економічного університету і славного факультету фінансів та банківської справи. Бажаю вам цього успіху! А ми продовжуємо нагородження. І так, подяка людям, які вчать нас знаходити правильні відповіді не лише в рівняннях, а й в житті. Кафедрі вищої та прикладної математики. We are the
знають все. В кафедрі статистики та економетрії. Сергій Іванович. Ну і користуючись можливістю, хочу привітати людину, яка любить університет всім серцем і на своєму прикладі показує, як нам, студентам, потрібно його любити. Анатолій Антонович, ця подяка для вас. Що ж, а з цього моменту починається нова сторінка в історії факультету фінансів та банківської справи. Дякую всім. Люблю тебе, наш КМТУ. Дякуємо, Антону. А зараз до привітального слова запрошується голова Державної аудиторської служби України Гаврилова Лідія Володимирівна. Для мене сьогодні особлива радість, особлива честь бути на цьому святі. Шановний Анатолій Антонович, шановна Тетяна Володимирівна, шановні викладачі, студенти, я просто хочу сказати, вам всім пощастило навчатися, працювати в цьому чудовому закладі. Коротко скажу про те, що співпраця Державної аудиторської служби тоді ще Державного контрольно-ревізійного управління почалася ще в 1994 році. А в 2002 році вже були укладені перші договори про співробітництво, коли ми почали студентів нас навчати майбутній роботі, скажімо так, коли студенти почали проходити практику в Державній контрольно-ревізійній службі. І я вам скажу, що за ці всі роки більш ніж 1000 студентів пройшла практику в нашому державному органі. 5 викладачів проходили стажування. І насправді сьогодні дуже важливий момент, коли і нарешті вже підписаний договір, я сьогодні передала його Тетяні Володимирівні, щодо безпосередньої співпраці Державної аудиторської служби і факультету фінансів та банківської справи щодо стажування студентів. Насправді, завжди дуже приємно бути у вас. Я, насправді, дуже часто відвідую конференції наукові. Маю задоволення виступати і бачити ваші очі зацікавлені. І я дуже радію тому, що наше майбутнє покоління ревізорів, аудиторів саме таке, яке бажає знати, бажає вчитися, бажає працювати на нову, дійсно, сучасну державу. Тому, насправді, дуже важливо, що ви всі зацікавлені, ви любите свій факультет. Сьогодні у вас велике свято. Я хочу всім побажати, всім присутнім в цьому залі, не втрачайте свій оцей запал, не втрачайте зацікавленість до життя. А ми – державний орган, який дійсно виконує дуже складну щоденну працю, вас чекає. Приходьте до нас, завжди вас чекаємо. Ми святом зустрічаємо. Дуже дякуємо. Також до привітального слова запрошуємо директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України, академіка Національної академії наук України та голову наглядової ради КМТУ Лібанову Еллу Марленівну. Сьогодні для мене велике свято, як і для вас. Свято вас бачити ваші щасливі очі, бачити очі вашого ректора, бачити ваші чудові умови, в яких ви навчаєтесь. Ви знаєте, я багато їжджу по світу, повірте, далеко не в кожному західному університеті хоч щось подібне, я не кажу тотожнє. Ви просто щасливі. Сьогодні говорили про те, що ви найкращий факультет в університеті. Я хочу сказати по-іншому. Це найкращий факультет в найкращому університеті найкращої країни світу. І я вас всіх з цим вітаю. І я хочу, щоб ви на все життя пронесли той настрій, те натхнення, яке ви сьогодні відчуваєте в цьому університеті.
Дякую і хай вам щастить. Дякуємо за теплі слова. Любі наші викладачі, прийміть, будь ласка, ці квіти в знак вдячності від студентів нашого факультету. Ми безмежно вдячні вам за вашу турботу та віддану працю. Концертної програми з нагоди святкування Дня факультету фінансів та банківської справи.
Дівчат, хай вони виступають. Ти хотів сказати, хай вони відуваються. Ну, у нас спільний день факультету. Да, рівні права. Та й в кінці кінців, є така приказка. Якщо дівчатки за чорний номер всім зайде. Блін, а може хлопці мають рацію? Треба спробувати. От уявіть, сцена, світло, і по черзі почнуть з'являтися дівчата в різнокольорових кофтах. От спочатку може вийти дівчинка в червоній кофті і стати в центрі якусь точку. А потім ще вийде двоє в чорній і в зеленій. Або одночасно вийдуть дві дівчини в жовтих кофтах. Чи взагалі не так 5 дівчат вийдуть в різнокольорових кофтах? Ні-ні, хай всі розійдуться по кулісам, зайдуть на сцену і танець почнеться з позу. Різні факультети, різні талісмани тварин у нас Фенікс.
і так літає, помирає, перероджується, ну і там заново. А воно не можете буде грати Антоніна? Хто? Давайте взагалі Крута візьмемо. Це ж так не банально. Ребят, я вас дуже прошу, ідіть і подумайте над нормальною ідеєю. Нормальною. Ідіть. Да, давай. Кріс, ну чого ти? З Олександром Андрійовичем вже прикольно було. Ні-ні, стопа. А як вони нас взагалі знайшли? Звідки у них координати нашої штаб-квартири? А що таке? Що ви всі на мене дивитесь? Це не я. А хто? Якщо я самий молодший, це не означає, що я з ними тусуюсь. Та й взагалі, на що мені вас підставляти? Та й в мене номер є. Можна заспівати українську пісню. Ти ж співати не вмієш. Ви мало мене знаєте. Як це буде? Виходять 4 бек-вокалістки? Ні-ні, п'ята, куди ти лізеш? Зайди назад за коліси. Виходжу я і починається номер. Просто взяв усіх сібу по жені, та просто перекрес у сечені, проблеми все виполетів. Цей день, час і дуже швидко так литься, море не солоне, що знайдеться на марні цих світів. А що це для мене написав пісню, яка можливо когось робиться для того, щоб її співати цей день. Старій схемі ми будемо все робити, але ведучим я точно не буду. Та ти вже і так всіх задовбав ролі ведучого. Та й ролі ведучого теж, ти вже тут не вчишся. Взагалі-то нам треба якось по-іншому на це все подивитись. Та що на ньому дивитись? Диплом зуби, здравствуй, неба, облака. Народ, може ви заспокоїтеся, нарешті послухаєте, а? Подивіться на нас. Саня постійно запізнюється, а Міша музику паралельно розмові слухає. Діма взагалі з Тернополя. Так, я не поняв. При чому тут то, що я з Тернополя?
Та діло не в Тернополі. Я хотіла сказати, що у нас свої плюси і мінуси. Ми – індивідуальність. Так, давайте про це і розкажемо. Да, але хочеться якось цікаво обіграти. Не казати прямо, а залишити якийсь секрет. Так, щоб глядач сам міг задуматись. From the heavens, my heart is a melodrum in fact, set alive by echoes of pain 24/7. I dream, I smile, I woke, I cry. Стоп,
може Супермен проти криптоніта? Ні, коротше, Супермен проти скриптоніта. Типа той такий летить. Я Супермен, я крутой. А той такий, це не на шею. І той такий, ааа. Ну, типу, боже. Міш, то все нормально? Та все нормально, я вже все написав. Не знаю, хто буде співати, але знаю, хто програв мені бажання. Серйозно. Коротше. Thank you.
Thank you.
Подарунки? А, подарунки! У мене
на фокус. І так, фокус зі зникненням людини, яка не підготувала подарунок. Баба. Ось такі вони пілоти, вони просто вкинуться і все. Зачем оце напрягатися? Чи двері закриті? Хорошо, хорошо. Лучше защита, це нападіння. Максим, що там по подарку? Тю, так у мене такий подарунок, який сподобається любому іменіннику. Ось, дивись, кар'єр. Чекай, а що тут? Дивно. Ну що, покажи. Так, Максим, ти коли прийдеш на пари? А ви коли прийдете на пари Олександра Андрійовича? От хитрюга, один один, продовжуйте. Так, да, я думав, от критки в вайбері від Олександра Андрійовича – це потолок. Короче, в мене верняк. Все, давайте, торт. Run. Тетяна Федорівна, в нас мала бути танцівниця в торті, а не торт танцівниці. Блін, пацани, а що ми на фіналі будемо возити тепер? Та що ви засмучуєтесь? Тут ще трохи лишилось. І взагалі, парад нам сьогодні командую я. Що, який парад? Який парад? Що це за кашкета? Що ви робите? Максим, поможи, я могу раз на кусти. Зацепила меня, зацепила меня, на пороге провела, на любви не дала. Зацепила меня, соблазнила меня. А трудощі з перекладом бувають кожного, навіть у мене. Отож, уявіть, американець перший раз приїхав до України. І так, шановне панство, у нас сьогодні дуже важлива людина з-за кордону приїжджає. І треба все організувати, там, поселення, вечерю. Я пішов. Да. А зустрічати його будете ви. Я вибачаюсь, а чого саме я? Тому що серед нас всіх тільки у вас бідва. Так? Ну да. Боже, нашу ж я його купила. Казали мені люди про цей бій за кордоном. Ось він мій бій. Так. Привет, то це хай. Ага. Привет, хай. Ага. Американське ім'я. Моня. I am... Та чекай. Тільки приїхав Анна. Поїсти ще. Я, може, теж голодна. No, I... No? Ти хочеш пограти зі мною в коника? Хочеш бути моєю лошадкою?
No, I... Та чула, чула. Як я на тебе заліз? А завтра у пресі ще один іноземець з тяжкими травмами потрапив до лікарні. Вот! Живот? Вот! Є трохи. То такий аксесуар до національного костюму. No, I... Не чіпай! Не для тебе мама квітку розстіла. Я вас не розумію. Отакуй. Оце балакали, а ти не розумієш. На, бусурмане, вчи українську мову. Sorry, I... І сорити тут не треба. Тут люди прибирають. Два кольори мої. Зацепила мене, Що це таке? Так, Тетяна Федорівна, ми... Боже, вона ще розмовляє. Ми якби теж виступати хочемо. Так, ми підготували декілька номерів. Ну, показуйте, що там. Чим зможу, тим допоможу. Зацепила мене, А для початку уявіть випадок на уроці географії. Так, дітки, а хто мені покаже, де Лісабон? Його сьогодні не буде. Він захворів. Зацепила мене, На порогі батюка. Уявіть. Дрейк у магазині АТБ. Доброго дня, з вас 100 гривень 50 копійок. Скільки? Do you love me? Are you ready? Охорона, затримайте його! Зацепила мене, на порогі батюка. Отож, уявіть собі, звичайний випадок із Дональдом Даком на вулиці. Людині, погано! Мужик, давай допоможу! 10 років! Зацепила мене, на порогі навіла, а любві не дала. Ха-ха! Смішно. Якби ще трохи гумору, а поки що так, у поле. Та ладно, Тетяна Федоровна, зачем ви так? Вони ж старались. Так, да, може десь трохи не смішно, але старались. Та й взагалі, пацани, Тетяна Федорівна, не це ж головне. Взагалі, знаєте, що саме головне? Да, то, що я білі. А я ділі. Та ні. Саме головне, що не важливо, хто виступає на сцені, не важливо, які жарти сказані. Важливо, що все це відбувається тут і зараз. А ми всі – одна велика сім'я ФФБС. Сьогодні свято, емоцій пік, на нього вірці чекали цілий рік. У всіх ще найкращий український славний білий мостопок. Знову білий рік у цьому всі разом. Дякуємо! Ну що, як успіхи? Супер! Пушка, прекрасно, в принципі нормально, отлично. Ага, ясно. На вас вообще не можна покласти. Так, смиш. Чому? Та ми працювали. Так, почекай, послухай. Ми посиділи і подумали, у нас все є. Класні номери є. Потім, ну так, ідея трохи складнувата. Але не було б ще такого, що ми не могли б реалізувати. Та й найголовніше правило яке? Правильно. Головне – закріпити все фінальною піснею. Жаль, нас на відос ніхто не знімав.